Величезні розміри кудла та шерсть, оцінюючи погляд, є на що задивитися і чого злякатися. Можливо, саме тому більшість людей сприймають кавказьку вівчарку як пса, створеного виключно для агресії. Але це далеко не так. Цей грізний охоронець небезпечний тільки для сторонніх, а для своїх же це ласкава і добродушна істота, яка з веселим гавкотом і стрибками вітає свого господаря, готове облизати його з ніг до голови в нападі гарячої любові. Що стосується характеру цього велетня, то це сильний, впевнений і доволі пильний пес. Сміливість і безстрашність можна помітити навіть у маленького цуценя. До речі, про відданість кавказької вівчарки навіть ходять легенди. Через таку рису кавказець доволі часто з друзями родина веде себе насторожено і з недовірою, показуючи тим самим, що господаря він добре пам'ятає, знає і ніколи його не зрадить.